незважаючи ні на що, ми не зменшили видатки на медицину. При тому, що місто Одеса надає дуже велику допомогу Збройним силам, медицина завжди є і буде нашим пріоритетом. Бо це збереження життя і здоров'я наших людей. Це наше здорове майбутнє. Будьте завжди здорові, будьте щасливі і пам'ятайте, ми завжди поруч та готові підтримувати та допомогти. Сьогодні ми кажемо дякую кожному медику. Я бажаю усім перемоги. Дякую, зі святом. Слава Україні! Thank you.